70 тем і понад 20 років роботи. Так про підручник «Заснов сім'ї» розповідає його автор Андріан Буковинський. Серед основних тем програми – як створити міцний шлюб, спланувати народження дітей та уникати абортів. Вона має потенціал покращувати, змінювати ситуацію в контексті якості майбутньо створених сімей. В якому контексті? Зменшення кількості розлучень і підвищення якості батьківства. Усе це вивчатимуть учні 10-11 класів. Як розповів сам автор, над змістом цих книг він працював більше 20 років. Усе написане оцінила 1000 педагогів, і більшість з них книгу схвалили. Теми курсу, як ніколи, актуальні, але неоднозначні. У програмі багато стереотипів і замало рівноправ'я, говорить кандидатка педагогічних наук Наталія Байдюк. Є прям цілий розділ, який стосується того, що чоловік без підтримки жінки не спроможний виховувати власних дітей. Ну, як на мене, як для науковця, це взагалі нонсенс. Це означає, що позиції чоловіка і жінки не можуть бути рівними. Так сталося, бо дані у підручнику 20-річної давності, говорить мама двох школярів, психолог за освітою Вікторія Феофілова. Та й курс вважає більш релігійним, ніж освітнім. Всі опитування, всі цифри, на них немає жодних посилань, хто робив ці дослідження і наскільки їм взагалі можна довіряти. Це не про основи сім'ї, це про християнські основи шлюбу. Якщо так на це дивитися, то тоді все в порядку. Але в нас є не християни, в нас є не релігійні люди, і в нас є люди, які по-іншому взагалі розглядають і шлюб, і сім'ю. Книга відповідає вітчизняному законодавству, а всі статистичні дані – з офіційних джерел, говорить автор. Тому всі звинувачення відкидає, як і релігійний підтекст. Коли ми говоримо про шлюб, то ми виходимо з того, що більшість громадян України так чи інакше бере шлюб в тій чи іншій церкві. І ми не можемо ігнорувати цього факту, але це одна тема 70-ти. У будь-якому разі підручник буде корисним для дітей, бо саме школа має формувати бачення повноцінної сім'ї, де є мама і тато, говорить багатодітний батько, вчитель Олександр Спільниченко. Можливо, ця книга недосконала, можливо, там є якісь нюанси, але основа є. То давайте це візьмемо як за основу і будемо додавати. Вчитель, який буде викладати предмет, він буде власні приклади приводити, він буде власний досвід туди вкладати. І, звісно, цей матеріал, він має право на життя. У черкаських школах основу сім'ї планують викладати факультативно з 1 вересня і лише за бажанням батьків, розповідає директор міського департаменту освіти Ігор Волошин. Зараз серед родин проводять опитування. Я думаю, що якраз вони спонукатимуть батьків поцікавитися, що це, власне, за курс такі основи сім'ї, десь почитати це в засобах масової інформації. І, очевидно, зробити для себе вибір, чи треба, щоб дитина такий курс вчала. Психологиня Анна Харченко викладати курс у школах не радить. Каже, програма старшої школи і так перевантажена предметами, а сам підручник сформує у підлітків хибне уявлення про щасливу сім'ю. Сім'ї створюють все пізніше. На думку автора, успіх – це якщо ти створив сім'ю і завів дітей до 30. Як він цей успіх поміряв і чому це саме вважається успіхом, не дуже зрозуміло. Але якщо предмет і викладатиму, додає психологиня, він має бути для значно менших дітей і обов'язково містити правдиві свіжі дані. Після 10 років починаються гормональні зміни в організмі, і дитині набагато складніше сприймати, вже мозок плаває в коктейлі з гормонів, і дуже складно сприймати інформацію без сексуалізації контексту. Якщо ми хочемо, щоб наші діти жили благополучно, дуже важливо, щоб вони жили не у вигаданому світі, а жили в реальності і вміли мати з нею справу. І от цього цей підручник навчити, на жаль, не може. Ольга Гуржій, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.